Вітаю всіх, хто зараз з нами. У Тернополі хворі на діабет забезпечені безкоштовним інсуліном на 40%, повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я міської ради Мирослава Тарнавська. Аналогічна ситуація є загалом по області. Як долають проблеми інсулінозалежні, а також які шляхи їхнього вирішення, говоритимемо сьогодні поряд зі мною голова об'єднання батьків, дітей і молоді Тернопіля, хворих на цукровий діабет «Діадім» Роман Островський. Вітаю вас. Я теж вітаю вас і всіх наших. Розпочнемо розмову за мить, а наразі пропоную переглянути відеоматеріал моїх колег. Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньою кількістю інсулінів. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць сполучає інсулін. Зараз на даний момент немає, тож місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше назвернення, це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, що все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернополь, саме бюджет міста Тернополь. Отже, пане Романе, насамперед хочу запитати, скільки жителів області потребують регулярного забезпечення інсуліном? Враховуючи, що ми з вами напередодні Міжнародного дня діабету зустрілися, то я хотів би сказати, що у нас тільки що відбулася зустріч така із офіційною медициною, яка займається діабетом. Була Надія Ярославна Гулько і була Леся Андріївна Качур, які головні ендокринологи по області наші. І офіційна цифра названа буквально напередодні нашої з вами зустрічі 4965 інсулінозалежних. Це на 1 листопада. 4965. А на початку року було 35 тисяч на початку року. Значить, і саме цікаве, що виділено на інсулін було 17 мільйонів державою, а вже використали 31 мільйон на інсулін. Ще хочу би сказати не тільки за дорослих, а сказати за дітей. За дітей, наприклад, у нас на сьогоднішній день 306 дітей інсулінозалежних. Це до 18 років рахуються діти. Це Леся Андріївна озвучила цю цифру. Тоді, як на початку року було 278. Виявляєте, за по вересень місяць у нас 46 нововиявлених діточок появилося в області, які хворі на цукровий діабет. І тому я думаю, що недаремно у нас створена ця наша громадська організація для того, щоб думати, підштовхувати, трошки вимагати, значить, те, як ми сьогодні говоримо за інсулін, що він повинен бути.
Якщо вас цікавить такий момент, я хочу назвати ще такий момент, бо дуже гарно всі кажуть про те, що думають, гадають за цих людей. Ніхто за них не думав практично. Я наведу тільки приклад. Про те, скільки буде виділено коштів державою, про це ми знали ще в грудні місяці. Про це вже в січні знав наш обласний відділ охорони здоров'я. Тобто і розіслав депеші всім районам. Тобто кожен район знав на початку року, скільки буде не вистачати коштів. Але на великий жаль, для прикладу, я сьогодні навожу, якщо можна, значить, я ще їх і покажу, що от як вони виглядають. На великий жаль, оце останній крик душі. От два дні тому, значить, я пішов виписати рецепт для своєї внучки і для свого сина. І ці рецепти у мене не отоварені тільки по тій причині, що вже коштів на інсулін немає. Добре, що ми маємо якась можливість один одному спілкуватися, допомагати один одному. Але сьогодні у нас у Копичицях лежить в лікарні людина, який 28 років, і він лишився вже без інсуліну. Йому хворі самі приходять, допомагають, дають інсулін, щоб він далі жив. Це буде випадок кричущий до першого випадку, коли хтось помре вже в області від інсулінозалежності, попаде в кому і помирає, а це досить буквально одну добу, щоб людина не прийняла інсуліну, як вона попадає в кому і помирає. А таких людей, я озвучив, у нас 4965 чоловік в нашій області. І тому, як сьогодні ми розбирали, а хто повинен ці рецепти отоварити? Повинна займатися, безперечно, медицина, давати заявки на місцевій громаді, тобто на райони. Але от я приклад хочу сьогодні навести. Я вивчав тільки наш, наприклад, одні Копичинці. Виявилося, що головний лікар пан Гукалюк дав заявку тільки у липні місяці. Міська рада Копичинської об'єднаної територіальної громади одержала її в серпні місяці, 5 серпня. Прийняли рішення отоварити, дати кошти на отоварення інсуліну аж у вересні. І вийшло так, що потрібно 300, ну, з чимось там тисяч для Копичинського осередку, для лікарні, а сама влада дала тільки 80 тисяч. Ну, на початку року, тобто, виходить, із 307 тисяч дали тільки 110 тисяч. А де далі? І от нікого зараз, на великий жаль, не цікавить, що робити далі. Чи однакова складна ситуація по районах області, зокрема, і по місту Тернополю? Чи є ситуації, де все ж таки складніше? Ну, наскільки мене запевнили, я можу це сказати, озвучити в ефірі, про те, що мій здоровий відділ, в лиці заступника голови мій здоровий відділ, сказав, що сам місто Тернопіль до кінця року міська влада дала всі кошти, щоб всі були забезпечені інсуліном. Ну, в той час, як у районах, сказали, ідіть до громад, у нас коштів немає, наші кошти закінчились, повинні громади займатися цим питанням. І от собі уявляєте зараз, що пишуть листи, лікарі пишуть на громади, а громади кажуть, кінець року, звідки ми візьмемо коштів. І буде велика досить біда, якщо так далі воно буде. Ми збираємося 13 числа у Києві для того, щоб вирішити це питання в масштабах, бо це складна ситуація і по Україні в цілому, я володію інформацією. І писали, ми підписали лист до президента України. Відкритий лист був 16 вересня, підписаний до президента України. На жаль, ми відповіді не отримали. Немає. Наша міжнародна діабетична асоціація України не отримала відповіді на цього листа, якого ми всі підписали. І я не знаю, я думаю, що якщо 14-го буде Міжнародний день діабету, і в цей день нам обіцяли, що ми маємо зустрітися у Верховній Раді. Як буде далі? Як буде? Невже той буде саме крик, як того року було? Того року не вистачило було на інсуліни коштів, ми поїхали в Київ, поки ми збиралися в Комітеті Верховної Ради по охороні здоров'я, то за тих 20 хвилин Гройсман підписав на 1,5 мільярда виділити наші кошти для діабетиків. І знову треба цього чекати. Саме цікаве те, що будуть якісь нові зміни. Зміни будуть в тому відношенні, що з квітня місяця планується по-іншому. І це буде прекрасно. Тобто я йду до лікаря, лікар мені виписує цей рецепт, я віддаю аптеку, аптека, не задумуючись, чи є кошти, чи немає коштів, бере цей рецепт, мені отоварює, і тоді дає Національну службу здоров'я України, і Національна служба вертає аптеці гроші. Це було б супер, прекрасно, мабуть, як в усіх країнах це робиться.
Але чи так воно дійде, чи ні, ми зможемо сказати через пару місяців нашим усім хворим на цукровий діабет. Як пояснили в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації, коштів, яких не вистачає на забезпечення хворих інсуліном, мали б дофінансовувати з місцевих бюджетів. Чи зверталися ви, зокрема, до місцевої влади на місцевому рівні, щоб вирішити це питання? Ми особисто не зверталися. Тобто наша громадська організація. Повірте ж, наша громадська організація не повинна ми цим займатися. Тобто це повинна офіційна медицина, влада на місцях була вирішувати. Наше діло – це громадська організація. Ми рахуємо, що нас всім держава всім забезпечила коштами, є кошти на інсулін. Тут мало того, що я скажу, АТЕС в Мушки, де дітей, які кожного року давали. А цього року, виявляється, не дали тільки 9 упаковочок теж смужок на початку року, і то за рахунок коштів минулого року. Тобто цього року за цьогорічні гроші держава не купила ні одної упаковки теж смужки. Ми про це теж, яка хочемо десь піднімати питання і говорити, чому воно так. А громадська організація наша, це ми що? Ми повинні спосіб життя як вести. Ми організуємо нашим членам організації поїздки в Карпати, цікаві зустрічі. Зараз вони на РАПУ, значить, мали можливість безкоштовно їздити, купатися в басейнах. Ми прекрасно дякуємо обласній дитячій бібліотеці, що залучають наших дітей, нашу молодь до всіх заходів, які вони проводяться. А кожного місяця вони проводять чуть не через день якісь цікаві заходи, що можна робити. Тобто ці люди повинні відчути, що вони не обділені чимось в житті. Тобто вони такі самі, як всі, повністю, хоча всі рахуються інваліди. Інваліди першої, другої, а то й усі третьої групи, а є ще й першої групи, у нас інваліди з цукровим діабетом. Отже, розкажіть, будь ласка, більше, які потрібні медикаменти інсулінозалежним? Інсулінозалежним потрібен інсулін для короткої дії, інсулін для довгої дії. Тобто різні види інсуліну це потрібно. Кожен лікар про це знає. Тобто раз в рік, а то і півроку, наш пацієнт лягає в лікарню для того, щоб медики визначили, якого саме інсуліну, йому скільки потрібно, яка доза потрібна. Тому що це не маліше дози, там залежно від віку, від ваги людини, йде відповідна доза. І щоб ви орієнтувалися, наприклад, потрібно в середньому, ми вже так розраховували навіть у нашій громаді, в середньому хворі повинен, якщо немає, то витратити 2,5 тисячі на інсулін. Це саме тільки інсулін. Уявляєте, 2,5 тисячі – це при тому, що це пенсія держава дає цій людині. Це місячна норма? Це місячна норма, 2,5 тисячі. А при пенсії до 2 тисяч дає держава. А їсти – а комунальні послуги і так далі, тому подібне. А ще те смужки, без цього не можна. Якщо не контролювати інсулін у крові, то це біда велика. І тому те смужки коштують в середньому це 300-350 гривень упаковочка. А їх потрібно, ну, не боюся сказати, десь 5-6 упаковок на місяць в середньому потрібно. От порахуйте, скільки потрібно цьому інсулінозалежному людині мати на місяць цього всього. І тому безперечно, що у нас це велика біда. Тобто ми вже рік як створені, у мене син вже хворіє 12 років, трошки більше, внучка майже 4-5 років, як захворіла. І вся біда в тому, що ми весь час думаємо, коли брати, де брати, чи він буде, чи ні. Ми цікавилися буквально цього року у Польщі. Саме цікаве те, що це дає, держава все дає. Дає, видає безкоштовно, і там людина приходить, отак, як ми хочемо, щоб буде в нас. Приходить з рецептом в аптеку, і все береш. Без всяких проблем, без всяких моментів у тебе є. І я думаю, що ми теж до цього повинні дійти. Як коли загострилася в нас проблема з інсуліном і з забезпеченням інсуліну? Коли кінчилося, це, мабуть, років два тому, коли кінчилася програма «Цукровий діабет». І ми зараз звертаємося до президента, до Кабміну, до Верховної Ради про те, що затвердити програму постійно діючу для діабетиків. Тобто, що це таке воно буде? Тобто, держава виділяє повністю 100% кошти на інсулін, на тест смужки. Для того, щоб вже не думала місцева громада, звідки брати кошти. І це реально, це не так проблемно, страшно. Це реально, яке, що воно було. І коли це буде, так воно буде, значить, ми тоді не будемо думати, звідки і що брати. Ми будемо думати, як жити далі, як проживати, ну, тримати рівень цукру нормальний у крові, щоб це було якесь нормальне, повноцінне життя людини.
Як долають проблеми із забезпеченням медикаментами інсулінозалежні у той час, коли не вистачає коштів, зокрема, на фінансування цих медикаментів? Ну, значить, вони хочуть жити. За свої гроші шукають гроші, кошти. Для того. У нас багато вже є прикладів в області, коли просто за свої кошти купляють інсуліни. Тобто, уявляєте, що хтось добре, що працює за кордон, то має можливість забезпечити матеріально цю людину. А так приходиться за свої кошти купляти. А ще у нас, от, яка приклад є, оцей, що хворий у нас лежить в Купиченцях, він не маючи, він просто подзвонив мені, каже, лишилося на два дні, я хочу жити. Уявляєте, людина лежить без лірки, лежить ще й діабетик і має помирати. Добре, що ми підключилися, підсказали, і самі хворі між собою. Йому принесли, значить, інсулін і дали йому далі на життя. Але так не повинно бути. Зрозуміло, що це повинно бути зовсім по-іншому у нас проходити. На вашу думку, перекладення обов'язків саме на місцевий рівень щодо забезпечення інсулінозалежних, наскільки це правильно? Наскільки це правильно? Я думаю, що це неправильно. Моя думка, що це неправильно. Місцева громада ще повинна думати над цим питанням. Тобто це на рівні республіки, на рівні України повинно вирішитися отам в верхах, що от виділити все-таки повну суму цю. Ви розумієте, от ви назвали 40% майже забезпечені, дала держава. Але а де решта держава дала? Ну де ж решта дала? Ну добре, це колись громади тільки створилися, були в них кошти. А така громада, як ну, наприклад, знову ж кажуть, ті ж Купиченці. У нас немає ніякої економіки. У нас ніякого виробництва немає, крім ковбасних цехів. Звідки громаді брати? А ще мало того, ще штати там, значить, зараз нова громада, то багато це біля 40 працівників. Теж не треба стільки штату, певно, в громаді було. І мер міста мені каже, не вистачає коштів на зарплату, то звідки ми вам будемо брати на інсуліни? Але це так воно не повинно бути. Я думаю, що це, хтось цим повинен зайнятися і повинен цим слідкувати, це питання, і думати, як воно насправді так і є. Тобто ви вважаєте, що фінансувати це забезпечення інсуліну має на державному рівні? Державному рівні, так. Держава, тобто прийняти Верховна Рада повинна закон для якихось про діабетиків. Хоча зараз йде мова про те, що все буде у нас введуть у доступні ліки. Але доступні ліки це не те. Це повинна бути програма саме для інсулінозалежних, для діабетиків. І тоді буде все нормально. Як раніше було трошки нормально. Бачите, але щось у нас працювало не так. Раніше це було нормально, але давали ці інсуліни через тендери, давали з холодильника лікаря. І це приходиш, лікар хоче, тобі дасть таку дозу, хоче, дасть таку. Тобто контролю не було майже ніякого. Зараз є прекрасний контроль, тобто ці електронні рецепти. Тобто вже що тобі записано, то тобі повинні і дати. Але, бачите, щось десь держава і тут загальмувала, щось не так зробилося. Ви зазначали вже, зокрема, про досвід Польщі, як забезпечення йде інсуліном. То, на вашу думку, чи варто запроваджувати такий досвід в Україні, чи вирішить він проблеми, які є наразі? Я думаю, що варто. Що варто, все ж таки, коли їдеш в Польщу, коли їдеш в інші країни, коли, наприклад, в тій же Італії забезпечують стільки, що от вже зараз через волонтерів вони діляться з нами. Тобто, якщо люди потребують дуже негайно то інсуліну, то вони можуть, але вже там терміни, вони нам дають, знаєте, як така повірка, на тобі Боже, що мені не гоже. Тобто термін кінчається, вони тоді віддають нашим людям сюди для того, щоб показати, які вони гарні, хороші. Але це варто, я кажу, що ділитися і бачити цю ситуацію, бачити, як воно робиться, як воно є. Я б хотів звернутися до всіх наших жителів області, що наша громадська організація хоче захистити всіх наших пацієнтів, хоче зробити так, щоб ми не думали про те, звідки де взяти інсулін, те смужки, а щоб ми подумали, як гарно, красиво жити, як всі наші жителі нашого краю, нашої області живуть. Я б хотів, щоб ви зрозуміли, що це не так просто, але легко це можна зробити. Тобто ви анонсуєте, зокрема, акції, які проходитимуть, щоб вирішити проблему інсулінозалежних? Так, розумієте, нам потрібно, от ми зібралися напередодні вашої передачі, зібралися медицина, фармація, зібралися наші члени нашої організації, наші голови осередків, і вирішили питання, і зрозуміло, що
що не ми винні тут на місцях, а винні все ж таки там вверху, що не дають можливості повноцінно, нормально, спокійно жити. Тому я кажу, що якщо якісь питання є, виникають, я не хочу, щоб зверталися тільки до мене, а звертаються на місцях до своїх громад. От зараз стоїть питання на даному етапі, що звертається до голів своїх об'єднаних територіальних громад, які повинні теж, як кажуть, допомагати людям своєї громади. І я думаю, що це буде цікаво. А наперед, в День діабету, Міжнародного дня діабету, я хотів би, щоб цей день проводиться для того, так гучно ми хочемо, щоб влада на місцях почула, що є все ж таки хворі на цукровий діабет. І я називав на початку цифру, все-таки 4965 хворих на цукровий діабет у нашій області. Як сказала Надія Ярославна Гулько, це наш ведучий спеціаліст-ендокринолог у нашій області. Які безпосередньо конкретні вимоги ваші до діючої влади щодо забезпечення інсуліну? Вимога одна. Значить, в кінці року думати про те, що наступає наступний рік. І коли закладаються кошти в бюджет, то закладати не тільки, ну і то треба, але не тільки на футбол, припустимо, а закладати кошти і для цих людей, які хочуть повноцінно жити. Тобто на інсуліни, на комплектуючі матеріали, навіть на ті ж те смужки. Тобто необхідно, щоб у державному бюджеті безпосередньо була закладена необхідна сума для повноцінного фінансування інсулінозалежних? Ну так, ото власне так. Тобто якщо це фінансування буде закладено, то зрозуміло, що тоді люди будуть по-іншому і відносити навіть до тої ж влади на місцях. Тобто ми можемо сказати, що, ви знаєте, наша громада забезпечена повністю на цілий рік, дала нам кошти, яка гарна у нас громада і який прекрасний у нас голова. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі і нагадаю, що ми спілкувалися з головою об'єднання батьків, дітей і молоді Тернопілля, хворих на цукровий діабет, Діадім, Романом Островським. До зустрічі в ефірі. Дякую.